Вітаю! Ви дивитесь програму журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект української редакції «Радіо Свобода» та телеканалу «ЮА Перший». Мене звати Наталка Садлецька. І сьогодні у випуску ми розкажемо про таке. Що ви просите, президент? Захист своїх конституційних прав. З якою метою відвідуєте адміністрацію? Хто буде? «Радіо Свобода». Можна вам поспілкуватися. Хотіли вас запитати з приводу ось цієї переписки. Хотів запитати, ви працівник адміністрації? Ні. А що представляєте? Ви тут працюєте? Без коментарів. До товариша, заходимо. Київ, вулиця Банкова. Саме тут кабінет президента України та розташована його адміністрація. Наша знімальна група зафільмувала відвідувачів цієї будівлі. І з'ясувалося, що до президента України чи його підлеглих ходять гості, фігуранти розслідувань НАБУ, бізнесмени та судді вже нового Верховного суду. Київ, 1 грудня 2017 року. Адміністрація президента. Сюди у супроводі охоронця заходить колишній народний депутат Микола Мартиненко. Микола Мартиненко – фігурант розслідування НАБУ. Національне антикорупційне бюро у квітні затримало пана Мартиненка. Звинувачення – розтрата коштів держпідприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». За версією слідства, це підприємство зазнало збитків на 17 мільйонів доларів, бо уклало контракт за завищеними цінами із компанією-посередником, підконтрольній Мартиненку. Згодом суд відпустив його. Підозрюваного у корупції колишнього депутата взяли на поруки його соратники. Які справи міг вирішувати Микола Мартиненко у президента чи його підлеглих? Сам Мартиненко відмовляється про це розповідати. Доброго дня, Радіо Свобода. Підкажіть, будь ласка, що ви робили в адміністрації президента 1 грудня в п'ятницю, коли ви відвідували? No comments. Не коментуєте? Ні. Через три дні після відвідин у Мартиненка відбувся суд. Він просив скасувати його обов'язок – здати на зберігання свій закордонний паспорт. Зрештою, суд повернув Мартиненку документ для виїзду за кордон. Микола Мартиненко – не єдиний фігурант розслідування НАБУ, відвідувач адміністрації президента. 10 листопада. До адміністрації президента заходить народний депутат Борислав Розенблат. Ловите депутатів, доходить, що ходить. З якою метою тепер вирішили піти? А узнаю, як там моя заява про захист моїх конституційних прав. Проти мене зробили злочин, працівники НАБУ, я про це заявляв з трибуни Верховної Ради України. Тепер ви не знаєте? Так, а до чого тут адміністрація президента? Ну, а я писав заяву на ім'я президента України. Антикорупційне бюро раніше показало відео з депутатом Розенблатом. На ньому він розповідав, як може посприяти за винагороду зареєструвати законопроект щодо видобутку бурштину в інтересах приватних компаній. Ви деньги зробили чудо. Тому що ми загнали його і по судам, і по прокуратурам. Спеціалізована антикорупційна прокуратура інформувала, охоронець депутата Розенблата нібито отримав хабаря у розмірі 200 тисяч доларів США. Його затримали. Депутата Розенблата виключили із фракції БПП. Пізніше у жовтні слідчі у літаку обшукали депутата Розенблата. Пояснення, щоб унеможливити вивезення доказів у справі. Вилучили мобільні телефони, вироби схожі на діаманти, дипломатичні і закордонні паспорти. Виявляється, зараз Розенблат в адміністрацію президента прийшов саме у цій справі. Що ви просите, президенте? Захист своїх конституційних прав, як він гарант Конституції, і повинен захистити. Ну, проти мене, як народного депутата, було порушено мої права. Перш за все, було незаконний обшук мене в літаку, затримання мене, то, що є порушення Конституції. Ну, і саме найголовніше взагалі, ця справа, яка ведеться проти мене, вона антиконституційна і взагалі вона порушує мої права. Захистити мої конституційні права. Як? Особи і як народного депутата. Як саме, на вашу думку, він може захистити? Як захистити? Як в Конституції прописано. А хотів вас ще уточнити, яка ситуація з цим браслетом? Ви його носите зараз? Так, ношу. А де? Ну, там де всі. Там де всі. А де всі носять? А де по-різному. Хтось в задньому проході, хтось в передньому проході. 29 листопада, близько 7-ї вечора. В будинок, де робочий кабінет президента, впевнено заходить чоловік. Це Іван Міщенко. Він суддя новопризначеного Верховного суду. Його обрали на конкурсі. Міщенка було призначено на посаду судді за 2 тижні до цього. Чи може незалежний суддя Верховного суду відвідувати президента чи його підлеглих? Чи могло б таке статися у Сполучених Штатах Америки? Якби до мене зателефонували, хтось зателефонував з Білого Дому, чи навіть з Конгресу,
і хотів зі мною говорити про певну, про якусь справу, то це для мене було би досить проти засади, очевидно, нашої судової етики. І я би вважав, що це може бути якась компрометація проти мене, і тому я мусив би дати про це знати і судовій системі, і, очевидно, зателефонувати до FBI, ФБР. У кодексі суддівської етики зазначено, що суддя повинен уникати взаємовідносин, які можуть вплинути на незалежність та неупередженість судді. А порушення вимог кодексу розглядає, зокрема, Вища рада правосуддя. Але так сталося, що Іван Міщенко, як кандидат до Верховного суду, серед осіб, які можуть його рекомендувати, зазначив нинішнього члена Вищої ради правосуддя, на той час юстиції Вадима Беляновича, а ще Олексія Філатова, заступника голови адміністрації президента. Щоб ще раз з'ясувати мету візиту судді, ми приїхали до Верховного суду. Я відвідував секретаря з питань судової реформи Красовського Константина Юрійовича. Ви не порушили кодекс суддівської етики, де зазначена стаття 17, що суддя повинен уникати взаємовідносин, які можуть вплинути на незалежність та неупередженість судді? Я вважаю, що ні, оскільки це професійні контакти, які стосуються професійної діяльності і судової реформи, яка... Але ж ви спілкуєтесь не з суддями, ви спілкуєтесь з чиновниками адміністрації президента. Ні, я спілкуюся з людьми, які працюють у раді з питань судової реформи. Суддя Міщенко не є членом Ради судової реформи при президентові України. Це не посилює його аргументи. А як ставиться голова Верховного суду до того, що її колеги відвідують президентську адміністрацію? Ми зустріли Івана Міщенка, суддю вже нового Верховного суду, 2 тижні тому. Він заходив ввечері пізно в адміністрацію президента. Як би ви могли оцінити, як уже новий голова нового Верховного суду, цей крок? Я не дуже ще ідентифікую всіх суддів. Да, і, це залежить від судді. Це нашого суду, тут, господарського суду. Да? Ні, це не залежить від судді. Звісно, що всі мають розуміння того, щоб, по-перше, не мати ніяких справ в адміністрації президента, а по-друге, щоб не справляти таке враження, начебто у нас там є справи. Це співбесіда Івана Міщенка, кандидата на посаду судді Верховного суду. Тут він розповідає, що до 2015 року як адвокат представляв інтереси клієнтів з Росії. Ми обслуговували клієнтів, які мали походження з Російської Федерації. З якого часу ви припинили їх обслуговувати? У 2015 році. У 2015 році. Іван Міщенко не єдиний представник судової влади, хто відвідує будівлю, де працює президент. Цей чоловік спочатку не зізнався нам, яке відомство він представляє, та навіщо приходив сюди ввечері. Робочі питання. Ви до колег. Я заходив до колег. А ви з гілки судової? А чому ви так вирішили, що відразу судову гілку представляю? Судова гілка йде. Я не суддя. Так, ви не суддя. Ви берете участь в комісії щодо створення конституційного? Не беру участь ні в комісії, ні судді. З приватних питань? Приватних. З приватних питань? З бізнес-приватних питань чи з інших приватних питань? Ні. Ні з бізнес-питань, ні з як. А з ким сам зустрічав? З якого рівня? Це ви вже намагаєтесь задати питання. На які я не можу дати. Ну, на яку тему хоча б спілкувалися? Навіщо? Це ж приватне питання. А як можна потрапити в адміністрацію президента, щоб вирішити приватні питання? Розкажіть. Ну, знаєте, не тільки ж робочі питання вирішують. Згодом ми з'ясували, що це Віктор Капустинський. Він тимчасово виконуючий обов'язки керівника апарату новопризначеного Верховного суду. Скажіть, будь ласка, так все ж таки, що ви робили в адміністрації президента ввечері? З днем народження, це ж вечором. А, це ваш день народження був, так? Ні, не мій. Я колегу вітав з днем народження. Вечором після робочого часу. А хто ваш колега? Ну, це ж день народження приватний. Ну так, тільки адміністрація президента. Чи немає тут якогось? Немає. 16 листопада 2017 року Банкову відвідав Олександр Горган. Він очільник Київської обладміністрації. З якою метою? Я тут працюю. Сюди він прийшов разом із мером міста Тетіїв Русланом Майструком. Пан Майструк на сьогодні офіційний кандидат на виборах на голову Тетіївської об'єднаної територіальної громади.
17 листопада наступного дня обидва відвідувачі адміністрації президента на святі аграріїв Тетіївщини. Очільник Київщини виступає із промовою на користь того, з ким заходив до адміністрації президента – Руслана Майструка. Я хочу з цього місця відповідально заявити, беручи на себе обов'язки, що для Тетіївської громади, мешканці якої, я впевнений, підтримують тих людей, які проштовхували її створення, і команду Руслана Володимировича Майструка, я запевняю, що для Тетіївської громади буде окрема програма фінансування потреб з обласного бюджету. 30 листопада відвідувач адміністрації Руслан Майструк був зареєстрований кандидатом на вибори офіційно, висунений блоком Петра Порошенка. У листі до Центральної виборчої комісії ми попросили прокоментувати, чи не є ці факти втручанням у виборчий процес та впливом на його результати. Відповіді на момент етеру не отримали. 13 листопада чоловік із шаликом і синім файлом із паперами зайшов в адміністрацію президента. Відвідав цей чоловік адміністрацію президента і наступного тижня, 22 листопада. Це бізнесмен Леонід Крючков. Раніше журналісти «Схем» з'ясували, фірма, яка почала заробляти в державних портах, пов'язана з цим бізнесменом і опосередковано із заступником голови Нацполіції Ігорем Купринцем. Торік схеми також фіксували авто, яке належить Леоніду Крючкову, на Банковій. Леонід – молодший брат колишнього депутата Дмитра Крючкова. Національне антикорупційне бюро підозрювало Дмитра Крючкова у можливому розкраданні коштів «Запоріжжяобленерго», але справа поки так і не дійшла до суду. Які питання ви тут вирішували? В особистих справах. В особистих справах? Чоловік у кожусі виходить із адміністрації президента близько 8-ї вечора. З якою метою відвідуєте адміністрацію? Президента. А з ким зустрічалися? Він сідає у машину із харківськими номерами. Гість адміністрації схожий на бізнесмена з Харкова Вадима Туманяна, засновника рекламного агентства «Мегаполіс Плюс». 27 листопада, близько 7 вечора. Будинок, де працює президент, заходить бізнесмен і екс-депутат Олександр Дубовой, керівник міжнародної енергетичної компанії. А зараз до кого нас зустрічаєте? Не до кого, не до вас точно. До президента чи голови адміністрації? Приватне питання чи? А я думаю, то не ваша справа. Ви вважаєте, що суспільство не повинно знати, що? А? Ви вважаєте, що суспільство не повинно знати? Що ви робите ввечері в адміністрації президента? Я вважаю, що це моя справа, а не ваша. А це він через два дні. Як настрій у президента України Петра Олексійовича? Нормальний, чудовий. Да. Да. Що вас ще цікавить? Що вас запитував він? А? Що він вас запитував? Питав, чи вас немає під дверю. А ви з якою метою приходили до Петра Олексійовича? Сказав, що ви під дверю. Ага. Торік схеми також зустріли Дубового, який виходив разом із головою комітету з питань національної безпеки і оборони Сергієм Пашинським, який рік тому очолював наглядову раду Укроборонпрому. А сьогодні ви з якою метою зустрічаєтеся? Раніше у розслідуванні програми «Слідство інфо» йшлося, фінансові операції Київського бронетанкового заводу, продаж техніки за завищеними цінами проводились під контролем трьох представників «Укроборонпрому», нібито родичів Дубового. Сам фігурант сюжету тоді заперечував вплив своїх племінників на роботу заводу. Під адміністрацією президента ми зустріли і Олексія Горощенкова. Добрий вечір, пане Горощенко. Вітаю вас. Прізвище Горощенкова вперше з'явилося в ЗМІ після викривальницької прес-конференції Ганни Соломатіної, екс-очільниці одного із департаментів Нацагентства з питань запобігання корупції. НЗК не є самостійним органом, а повністю контрольований владою. Мене особисто із двома колегами викликали до адміністрації президента, так званий куратор за НЗК у вересні цього року. І пропонував, що всі перевірки, які будуть проєкти рішень, які будуть винесені на засідання НЗК, в першу чергу розглядались в адміністрації президента їм, а потім вже на засіданнях НЗК. Я відмовилась від цієї пропозиції. Тоді Соломатіна поінформувала, що так званий куратор є кандидатом на посаду голови Держбюро розслідувань. Серед претендентів був лише один працівник адміністрації президента – Олексій Горощенков. Хотіли вас запитати з приводу ось цієї переписки,
яку ви здійснювали, давали такі, начебто, інструктаж, за словами. Хто вам це сказав? Ну, вона прес-конференцію оголосила. Ну, те, що вона оголосила, це має ще правоохоронні органи. Ну, ви писали цього листа, який вона оприлюднила? До закінчення слідства я не можу цього коментувати. Ага. Ну, а ви викликали представників НАЗК до себе в адміністрацію президента? Я не маю таких функцій викликати якихось представників. Ну, взагалі переписувалися з представниками НАЗК? Деякі представники НАЗК – мої колишні співробітники. З ними, безумовно, так. Це в адміністрації президента, які працювали? Так. Да. А якщо найменше двоє. Горащенко продовжує працювати в адміністрації президента. Отже, його не відсторонили від посади. На час розслідування СБУ справи щодо його імовірного кураторства з боку адміністрації президента. 20 листопада. Вечір. До АП зайшов Павло Демчина. Хотів запитати, ви працівник адміністрації? Ні. А що представляєте? А яка ж? В чому полягає? Павло Демчина – перший заступник голови СБУ, а також фігурант розслідування НАБУ щодо незаконного збагачення. Журналісти проєкту «Слідство інфо» виявили у високопосадовця дорогі автівки та розкішний маєток, хоча, за даними декларації, за 2015 рік він офіційно мешкає у відомчому гуртожитку СБУ, не маючи власного житла, машини чи заощаджень. Сам Демчина заявляв, що поширена про нього інформація є неправдивою. 5 вересня від президента України вийшов колишній радник міністра МВС Авакова Ілля Ківа, який влітку оголосив себе лідером соціалістичної партії. Ківа каже, що обговорював з Петром Порошенком ситуацію в Україні. Обговорюємо з президентом послідовне начало політичного сезону, участие соціалістичної партії України в можливих досрочних виборах. Пан Ківа уже не радник міністра внутрішніх справ. Але біля адміністрації президента машина з поліцейськими номерами чекає на нього. Хтось із автівки галантно відчиняє перед Ківою двері. Наступного дня ми зустрілися знову. То ви вчора поїхали на поліцейській машині? Яким чином у вас тоді? Як ви користуєтесь поліцейським автомобілем? Так це мені підвезли. І сьогодні теж? Так ні, сьогодні не підвезли, а вчора мене підвезли. Хлопці ж мене знають. Співголова політичної партії «Наш край» Олександр Мазурчак прийшов на Банкову також 5 вересня, але відмовився говорити. Ви тут працюєте? Без коментарів. А зараз ви тут працюєте? Ні. Ні? А яка мета вашого візиту? Без коментарів. Найчастіше відвідувачі Банкової – це народні депутати України та люди, які прийшли сюди у власних справах. Депутата Сергія Пашинського ми тут бачили чи не кожного разу, коли приходили. Якою метою? Це голова комітету з питань бюджету, а це секретар комітету. Коректували до другого читання під головуванням пана Турчинова бюджет, тому що у нас війна йде, і наші воїни фінансуються з державного бюджету. І наша зброя фінансується, на жаль, тільки з державного бюджету. 13 листопада відвідав адміністрацію президента Олександр Фельдман, депутат групи «Воля народу». І 47-й у списку найбільших багатіїв України, оприлюдненого цього року журналом «Фокус». Спілкуватися депутат не захотів. Депутат від Народного фронту Андрій Іванчук прийшов до свого соратника Олександра Турчинова в адміністрації президента у секретаря РНБО, свій кабінет. Каже, на робочому місці обговорили майбутній з'їзд партії. До товариша заходить гость. А хто у вас товариш? Турчинов Олександр Іванович. Ми вже це з вами обсуждали. Так ви в державних справах ще так, просто привітати? Ні, по законодавству, тим більше завтра у нас з'їзд Народного фронту. Ви партійні справи обговорювали? Я проговорив по з'їзду і по вчорашньому законодавству. Депутат Сергій Шахов з тієї ж таки «Волі народу» теж не гребує нічними візитами до держорганів. Молодий зелений депутат, ще рік тільки. Але вже стучуся, вночі можу приходити і в Кабінет міністрів, і в адміністрацію президента. Пускають? Пускають, а народного депутата як не пустять? 17 стаття у статусі народного депутата України. Ви ж опозиційний депутат, так? Ні, я в конструктивній опозиції. Депутат Борислав Береза прийшов в АП, щоб зустрітися з Борисом Ложкіним,
колишнім головою адміністрації президента, який нещодавно заснував власну інвестиційну компанію. Він тут працює? Ні, тут теж відбуло, просто сказав, що він буде тут, тому я під'їхав. Ага. Чому серйозно? Ну, тому що мене інтересувалися питання, які я завів, в тому числі і по інвестиціям. Двічі ми зустріли на Банковій депутата Максима Микитася. Він столичний забудовник. Яка мета візиту? Я ж казав вже, округу допомагати. Ще що? Округу допомагати треба, соціальне питання. Ага. А які саме соціальні питання? ФАПи. Що? ФАПи, садки, школи. Так а ви з ким зустрічаєтесь сьогодні? Цього я не можу сказати. Чому? Ну як я вам можу це сказати? А чому ви маєте приховувати це від громадськості? А чому я маю право це сказати? То сьогодні ви до якого рівня йдете? Голова адміністрації, заступники? Ні, лише по департаменту. Я лише просити можу для того, щоб допомогли округу. А який тут є чарівний кабінет, де все вирішують? Мабуть, там, де чарівні жінки сидять. Донедавна у державному реєстрі Юра Сіп Микитась був зазначений як керівник держкорпорації «Укрбуд», яка є своєрідною парасолькою для офшорних компаній. Зараз керівник тут вже інша особа. Але Максим Микитась в курсі про останні новини «Укрбуду». Чи не вбачаєте ви конфлікту інтересів, що літаєте, як один із провідних забудовників міста Києва, літаєте разом із мером Києва, паном Кличком? Не вбачаю жодних конфліктів інтересів, тому що я народний депутат, а не забудовник. Ви саме поки що це знаєте. А ви спілкуєтеся з Кличком про забудови, що там будете будувати? Ні, про забудову не спілкуємося. А про соціальні проекти ми спілкувалися. Ми підготували один соціальний проект, важливий. Думаю, будівельний що... соціальний проект? Ні, не будівельний. Ага. Пам'ятник. Ага. Який пам'ятник? Побачите в травні, побачите. Адміністрація президента є популярним місцем для людей, які приходять сюди у власних справах. А як так можуть люди потрапити в адміністрацію? Розкажіть. Ну, якщо у вас є знайомі в адміністрації, вам треба з ним зустрітися. Позвонили, прийшли, поговорили з ним. То, а ви особисто щодо якого питання? Ні до якого, ну не можете повірити мені. Просто як провести вечірку чи що? Ні, просто давно не бачив людину. Так а чому в адміністрації ще можна зустрітися? Ну, він тут працює, я не можу з ним зустрітися. Зарядка. А? Зарядка. Ви з приватних справ? Ну, ми там як громадське об'єднання у нас виходить. Вирішив свої питання, звичайні, нормальні питання. Це моє питання, правда ж? Особисте? Да. Бізнес-інтереси вирішили? Да. Ага, як вас звати? Як? Так. Як можна потрапити в адміністрацію особисто, щоб вирішити особисті питання? Та я думаю, що там є хлопці, вони краще вам розкажуть. Адміністрація президента у відповідь на наш запит з проханням пояснити мету візиту усіх героїв нашого репортажу та з ким саме вони там зустрічалися, відповіли, що відомості про відвідувачів містять персональні дані, які віднесені до інформації з обмеженим доступом. Адміністрація президента сконцентрувала в собі непритаманні функції, впливу на багато процесів, на які вона не мала бути мати впливу, там на розслідування, на вирішення якихось бізнес-справ, на власне судову гілку влади. Це, звісно, оціночне судження. Тут є намагання пролобіювати власний інтерес, тобто з конфліктом інтересів вплинути на діяльність влади за посередництвом власне адміністрації президента чи людей в ній, а відтак ущемити наші з вами публічні інтереси як суспільства в інтересах когось чи якогось бізнесу, чи якогось діяча. Отже, схеми виявили, що серед відвідувачів адміністрації президента є фігуранти розслідувань НАБУ, суддя Верховного суду, бізнесмени, кандидати на виборах та просто люди, які кажуть, що прийшли сюди з особистих питань. На сьогодні це все. З вами була програма «Схема». Це спільний проект «Радіо Свобода» та телеканалу «ЮА Перший». Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!